27 травня о 14:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що стався вибух в автомобілі Mitsubishi, який був припаркований поблизу одного з готелів, розташованого у Львівському районі. Як встановили правоохоронці, внаслідок вибуху тілесні ушкодження отримали четверо пасажирів автомобіля, 54-річна жінка та троє чоловіків, двоє з яких її однолітки, третій віком 43 роки. Усі вони мешканці Київської області. Проведеними заходами поліцейські встановили, що гранату, ймовірно, F1 в салоні автомобіля залишив знайомий потерпілих, 41-річний мешканець міста Києва, з яким вони мали спільний бізнес-проект. Декілька тижнів тому потерпілі передали зловмиснику значну суму коштів в доларах США, за які він мав придбати автомобілі за кордоном, привезти в Україну та передати своїм клієнтам. Однак автомобілі він не придбав, а грошові кошти привласнив. Коли всі сіли в автомобіль, зловмисник під надуманим приводом вийшов з машини, залишивши на передньому пасажирському сидінні сумку з гранатою, яка вибухнула. На щастя, ніхто з людей не загинув. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за замах на вбивство. Йому загрожує позбавлення волі терміном до 15 років.